Вітаю вас, друзі! Так, я знаю, що зараз практично однаково починаються усі мої випуски, але знову Сили безпеки та оборони України завдали ударів по російських об'єктах. Наприклад, вночі детонував склад із боєприпасами неподалік від міста Єнакієве на Донеччині. Завітали українські безпілотники і на територію самої так званої Російської Федерації до Тульської області. Наразі відомо про ураження енергетичної інфраструктури у місті Новомосковськ Тульської області. Там же було атаковано і завод «Азот». Його атакували не вперше. Даний завод – один із великих російських виробників азотних добрив і промислової хімії, зокрема аміаку, аміачної селітри, метанолу та азотної кислоти. А аміачна селітра і азотна кислота – це речовини, які можуть бути використані не лише у добривах, а й у виробництві вибухових речовин для російської армії. Ну і, звісно, Крим. Тимчасово окупований Крим атакують сьогодні щодня та щоночі, інколи по декілька разів. І прилетіло сьогодні вночі по аеродрому неподалік від Керчі. Усе більше росіян на окупованому українському півострові починають розуміти, до чого йде справа, і тікають через Кримський міст, який поки іще стоїть. Черги величезні. А щоб ви розуміли, от Атани, Керчь, вот очередь. Братва, мне кажется, это абсолютный рекорд. Такой очереди перед мостом еще не было никогда. Я уже проехал 2 камеры. Атаны уже давно проехал. И вот она, очередь закончилась. Зрадник України і очільник окупаційної адміністрації у Криму Аксьонов обіцяє, що усе зміниться, усе стане краще, але коли, як саме і у кого саме, він повідомити не може. В какое время сказать сейчас точно не могу, и какой план, то есть мероприятий, озвучить в публичном поле не могу. Не верьте фейкам, никому не доверяйте. І що, навіть кремлівським пропагандистам не можна вірити? Навіть іншим зрадникам України? Як от, наприклад, Юрію Подоляці, котрий казав, що взагалі-то блокада Криму – це фейк, немає нічого подібного. Российские СМИ сами заблокировали Крым вместо Киева, у которого нету ресурсов этого сделать. Нету технической возможности этого сделать. Соціальна напруга всередині так званої Росії наростає одночасно із нарощуванням українських ударів у глиб оцієї недокраїни. Один так званий ветеран так званої СВО виступив проти Путіна і обіцяє повстання. Потому что в стране грядет настоящая мясорубка. И это уже не шутки. Для того, щоб не пропустити те саме повстання, обов'язково підписуйтеся негайно на мій канал. А щоб встигнути поборотися за БМВ за донат від 300 гривень, закидуйте на наш великий збір, який ми вже, напевно, сьогодні закриємо. Збір на 50 мільйонів на FPV-дрони нового покоління, на новій системі зв'язку, проти яких у росіян немає жодної протидії і від яких окупантам дуже боляче. Посилання на збір та розіграш я лишаю, як завжди, в описі до цього відео. Поспішайте. Зараз у росіян максимальний рівень накруту. Приблизно щось таке я бачив хіба що тоді, коли Україна звільняла свої території наприкінці 2022 року. Один із пропагандистів в ефірі у Скабєєвої пропонує вже мінувати пляжі у тимчасово окупованому Криму. Украина фактически сейчас угрожает высадкой десанта в Крым. Здесь не нужно стесняться, а нужно принимать защитные меры. Это фактически минирование там, где есть возможность высадки десанта, минирование, соответственно, берега. Переживає за долю росіян у тимчасово окупованому Криму і тимчасово живий пропагандист Соловйов. Він пропонує вирішити логістичні проблеми шляхом створення великого флоту із малих суден, які зможуть під димовою завісою доставляти пальне. Але пального ж немає на самій так званій Росії. Ну давайте дикое количество мелкой техники, всякие разные корабельки, там, не знаю, там, катерочки. Пусть под водой тащит груз, который нужен, и
Под прикрытием дымовых завес доставляют куда надо. Питання тільки у тому, чим заправляти оці судна. До речі, росіяни використовують бензин у своїх шахедах, і для ударів по Україні їм його вистачає, а от роздати громадянам – ні. Паливна криза шириться регіонами так званої Росії дуже активно. Проблеми із бензином є практично у всіх регіонах цієї недокраїни. Через дефіцит пального у кількох районах Забайкальського краю призупинили вивезення сміття. Інколи росіяни скаржаться на те, що швидка не їде, тому що немає пального. І дісталася криза вже й до столиці так званої Росії. Нету бензина в Москве, вы представляете себе? Что 95-й, что 92-й, даже сотого нету. Это просто невообразимо. Вот она колонка, вот она закрыта, и вот этот весь поток сюда. Это Москва, не Крым. Мы ездим, ищем бензин. Росіяни не просто шукають бензин, вони ще й займаються дискредитацією російської влади і Владіміра Путіна особисто. Тому що російський віце-прем'єр Новак заявив, що на так званій Росії цілком достатньо обсягів запасу пального, немає ніяких проблем. Для того, щоб підтвердити, що ніяких проблем із бензином на болотах немає, один росіянин на Кубані приїхав на заправку і показав, там навіть черги зникли. По поводу заправок, вот смотрите, я на Газпромнефти сейчас, в Краснодарском крае. Никого вообще никого. Тільки є один дуже важливий нюанс. З'ясувалося, що ця заправка просто закрита, бо немає пального. А почему не снимается? Потому что заправка закрыта. Заправка закрыта вообще. Оскільки Російська Федерація не хоче миру, оскільки Владімір Путін відмовляється від реальних переговорів та зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, по росіянах буде летіти далі тільки більше. Будуть нові операції, і деякі окупанти здогадуються, що на них чекає. Потому что мы видим, эскалация идет, страшнейшая эскалация. И причем объявляется уже не дроновая опасность, а ракетная опасность у нас. А осенью нам обещают удары баллистическими ракетами. Безопасность нашей Родины надежно гарантирована. Мы эти удары получим. Якщо росіяни до початку повномасштабного вторгнення планували вести боротьбу за українську столицю, за захоплення усієї України, то тепер вони планують боротися за живучість так званої Росії. То придется вести жестокую борьбу за живучесть Російської Федерації. І маю сказати, що, звісно, усе ще дуже багато росіян, напевно, більшість, не мають розуміння причинно-наслідкових зв'язків і не можуть скласти 2+2 для того, щоб зрозуміти, що усі їхні негаразди відбуваються тільки тому, що вони ведуть війну проти України, але поступово до деяких це доходить. Ну что, кто-то хотел за Плешива голосовать и голосовал. А это было 60% страны. Ну, здорово. Проголосовали, молодцы. Теперь у нас нету бензина. І це тільки початок. Чим більше на так званій Росії з'являється внутрішніх проблем, які спровоковані війною проти України, тим більше незадоволених росіян, в тому числі і тих, які воювали проти України, які зараз практично відкрито погрожують Путіну. Если в ближайшее время я не приеду в Кремль и не выступлю в прямом эфире рядом с вами, армия развернет свое оружие против Кремля. Я передаю только сообщение. До вашої уваги реінкарнація Пригожина. Його звати Олександр Лунін. Він воював проти України у підрозділі імені Судоплатова. І йому не подобається ставлення до російських солдатів у армії окупантів. Не подобається ситуація всередині так званої Росії, нарощування українських ударів, нові кризи, тому він хоче повставати. Або у прямому етері передати послання Путіну. Нет, друзья мои, это не блеф. Это не блеф. Если сейчас они не донесут до президента мое сообщение, то последствия будут очень печальны для всего нашего народа и для всей нашей страны. Олександр Лунін заявляє, що у нього є багато спільників і вони готові діяти за командою або у випадку, якщо щось станеться із ним чи його сім'єю.
Тоді Путіну не сподобаються наслідки. Буде збройне повстання. Если со мной что-то случится, или случится что-то с моими близкими и моей семьей, это будет сигнал для начала действий. Работайте, братья. Очевидно, що Лунін поїхавший. І навряд чи він має якусь серйозну організацію для того, щоб справді влаштувати бунт. Але сама ситуація дуже показова. Реально, усе більше росіян, в тому числі й тих, які воювали проти України, починають Путіна ненавидіти, починають говорити відкрито. І їх за це майже ніколи не карають. Я не единичный случай, нас сотни и тысячи. Владимир Владимирович, мы устали. Владимир Владимирович, мы устали жить в страхе. А вже ж за командою Владіміра Путіна оцього повстанця можуть або заарештувати, або кинути до психіатричної лікарні, або зробити як із Пригожиним. Лучше убейте меня. Та тенденція цілком зрозуміла. Чим довше триває війна проти України, тим більше невдоволення з'являється всередині самої так званої Російської Федерації, бо Україна має чим відповідати. І у України буде більше сили, бо завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали іще 125 нових FPV. Бажаємо міцного. Дякуємо спільноті Стерненка, яка на постійній основі забезпечує нас засобами для збиття повітряних цілей ворога і захищає наше українське небо. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного. Ми батарея перехоплювачів, безпілотних літальних апаратів, зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 36-ї окремої бригади морської піхоти. Дякуємо спільноті Стерненко за надану допомогу у вигляді дронів. Слава Україні! Героям слава! Я знову повторю, це буде найтяжче літо для так званої Росії. Попереду дуже цікаві події. Але для того, щоб Україна справді перемогла, ми повинні багато що змінити всередині нашої країни та армії в тому числі. Ми маємо бути усі у війську або для війська та максимально допомагати силам безпеки та оборони України.